Стаття це газетний жанр, у якому автор аналізує факти і явища життя, доносить за допомогою аргументів якусь ідею або думку. Якщо тобі необхідно написати статтю, слідкуй за структурою. Перш за все, напиши заголовок, він повинен бути чітким та лаконічним, а також привертати увагу читача. Далі напиши вступ, у якому чітко опиши тему. Далі напиши основну частину, тобто детальний опис теми або проблеми. В кінці обов'язково повинен бути висновок, тобто заключна частина, фінальна думка, рекомендації та коментарі.